подивіться, куди мене занесло. Ось там Меркадо Централь, нижче вхід або підйом на Баріо де Санта Крус. А я пішла з цієї сторони, є сходи. Я ще тут не ходила. Сьогодні вирішила піднятися. Зараз будемо з вами, напевно. А, ось там фортеця Санта-Барбара. Внизу якийсь парк, сквер. Ну, парк, напевно, так краще сказати. Зараз будемо використовувати селфі-палку. Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Я уявляю, як я зі сторони виглядаю з цією селфі-палкою. Мені потрібно знімати зі сторони. Знаєте що, рука трясеться, я не знаю, чи буде стабілізація взагалі. Дивіться, який гарний вид позаду мене. Я йду зараз по цій доріжці позаду Санта-Барбара, і я думаю, що ця дорога веде, ну я на картах подивилася, що ця дорога веде до фортеці. Я не буду підніматися на фортецю. Просто прогуляюсь тут і відповім на деякі питання. Питання з приводу рівня мого рівня іспанської мови. Взагалі, і який рівень іспанської мови у Аліси, чи вистачає їй для навчання, і чи мені вистачає для життя та роботи. Для життя вистачає. Для життя вистачає. На якому рівні? Я розумію, про що вони говорять. Єдине, коли оці починаються часи, минулі або майбутні, я не дуже розумію. Ой, ще одна чудова жінка, яка займається собою. Молодець, підтримую. Боже, як гарно. Дивіться. А, воно так засвічує. Мені вистачає для життя. Я можу піти поспілкуватися з вчителькою, але моя мова така, от теперішній час, я все розумію. А коли починають змінюватися слова, я була там в минулому році, або я хочу поїхати, ну таке, мені дуже важко. Ну нічого, вчимо і все буде добре. У Аліси для навчання зараз тільки в цьому році. Чому у нас проблема? Я, до речі, збиваюся, коли оце так себе знімаю. Збиваюсь дуже. Ось такий вид на місто. У Аліси в цьому році почало краще все виходити. Їй подобається нова вчителька. Вчителька дає багато домашніх завдань. Та, у Аліси є, типу, як, група подовженого дня. Вона залишається і там робить домашні завдання. Вчора вона половину зробила, а більшу половину, а трішки принесла додому. Нічого такого складного для неї немає, вона сама їх робила, ті домашні завдання. І вчителька не наполягає, що давай швиденько, як була, там, напевно, вже стоянка, такий кактус цікавий, видно, ось тут. Вчителька не наполягає так, що давай, роби, все повільно, все ось так, може це просто, що вони входять зараз в навчальний процес, тому ось так. Ну така, приємна, як Аліса каже, я її ще не бачила, тому що 1 жовтня були батьківські збори, я не змогла прийти, тому що ми були на Ібіці. Ну, кріцька. Ах, ти де? Я не змогла прийти, тому я навіть не знаю, як вона виглядає. Та у Аліси краще зараз з однокласниками, вона їх розуміє. Коли були на дні народження, їй дуже сподобалось, там не було жодної російськомовної дитини. І вона з ними бігала, гралася, їх розуміла. І сама мені потім розповідала, що уявляєш, я розумію, що вони мені говорять. Вже їй набагато легше. Тому я не хочу змінювати зараз школу, тому що є така можливість жити на Ібіці.
Або коли ми розмовляли з вами про те, що ми шукаємо житло, і мені люди писали, можливо, в іншому місті, не в Аліканте, дешевше. Знаю, що тут в Турів'єсі зараз по 550 євро є класні студії, де є і ліжко, є диван, тобто Женя міг би приїжджати. І ми б разом жили, і взагалі, ну, класна квартира, 550 євро, в нормальному районі. А тут, ну, дуже великі ціни, 800-900, ось так. Тож я не хочу змінювати, тому що у Алісі зараз в цьому році почалась така адаптація, вже серйозна, вона все розуміє, їй почало подобатись. Тільки зараз, вже майже 3 роки минуло, і тільки зараз ось їй стало легше. Хоча дітки, напевно, просто різні, і деяким і спочатку зайшла іспанська мова, і вони дуже швидко схопилися. У Алісі, бачите, так все вийшло. Трішки вийду вам на місто, будують щось, видно фортецю, ой, а як фортеця називається, Сан-Фернандо наче, так, напевно гора Монте-Тосаль, а фортеця Сан-Фернандо, я правильно розумію, бо я раніше думала, що то гора Сан-Фернандо, не знаю, може краще зробити ближче, так, ось це. Вишки, де я була, оці вишки, пам'ятаєте, вони були вчорашні. Так, тут щось будують. Тут пожежна частина, ось тут. І ми поїдемо. Може в парк спуститися? Чи там з собачками гуляють. Я сьогодні так погано спала. От як люди пишуть мені, що в мене, що я песимістка, все в мене погано. Сьогодні був саме той день, саме та ніч. Я о 1-й годині ночі прокинулась. Мені жахіття якісь снилися. О 2-й годині, потім о 4-й годині. Я всю ніч прокидалася, і в 2 години, коли прокинулась, мені такий жахливий сон приснився, що я навіть боялася відкрити очі. І думаю, може хтось стоїть наді мною. Така доросла жінка, 30-річна, переживає, що хтось може стояти. Вчора наша сусідка виїхала нарешті, як виявилось, вона жила з чоловіком зі своїм, хоча домовлялась вона спочатку тільки для себе знімала кімнату, і контракт вона підписувала, що тільки вона буде жити. Як виявилось, вона жила там зі своїм чоловіком. Коли вони виїжджали, це просто сморід такий стояв в під'їзді. Я вийшла в магазин вчора ввечері, Аліса вдома була, я пішла, бо вода закінчилася. І повертаюся і чую цей сморід, розумію, що це вони виїжджають. Так воно і було. Потім сусідка моя почала мити ту кімнату після них, каже, пол, підлога. Підлога вся липка, що-то там таке вони розлили, незрозуміло. Коротше, така історія. Виїхала вона вчора. А я до цього переживала, що вона залізе на моє вікно. Не знаю, з чого взагалі такі були думки, але переживала. Чомусь вона мені така дивна здавалася. Ну таке. І всю ніч я просто не могла спати. Я розумію, що мені в 6:50 треба прокидатися, я не можу прокинутися, я вимикаю будильник і далі намагаюся спати. Ой, а сон снився оцей останній, я наче як палатка така, цирк, ну щось таке, я в цій палатці, і розумію, що за палаткою щось таке відбувається страшне. І та людина, яка була за палаткою, я її бачила спочатку далеко, я вийшла з цієї палатки, дивлюсь, що там якась така страшна людина стоїть далеко-далеко. Я розумію, що вона починає підійматися до мене. Я залізла в цю палатку і чую, що її кроки за нею, за цією палаткою, і прокидаюся. От навіщо мені цей сон приснився? Потім мені сниться дівчина. Я її знайшла в YouTube. Вона знімає дуже цікаві відео на психологічні всякі теми, допомагає розібратися в собі. Я дивлюсь її відео. Така подача просто цікава від цієї дівчини. Дуже доступною мовою
української мови, так і буде доступною мовою, розповідає і розмовляє. Мені дуже подобається. Ось тут фонтан. Зараз покажу вам, що тут є. Напевно, зараз сяду на лавочку, посиджу, а потім покажу. Я з нею розмовляю, і вона починає мені казати, що... починає мене питати там про щось, про мене взагалі, яка я людина там і таке. І я починаю їй розповідати, що я розумію, що з моїх вчинків, що я не дуже впевнена в собі. Я оце сиджу і уві сні розповідаю, що я не дуже впевнена в собі, що я з цим розібралася, що я така і мені потрібно щось з цим робити. І вона починає давати мені поради, чому вона мені взагалі наснилася. Я її останнім часом не дивилася. А от такі сни бувають, де воно в нашій голові живе, що ми про це навіть не думаємо, а воно таке сниться. І це всю ніч ще з четверга на п'ятницю, всю ніч мені снилися якісь сни, деякі я не пам'ятаю. І навіть коли я прокинулась, думаю, потрібно згадати. А мені потрібно, щоб згадати, щоб мене ніхто не чіпав. І я просто пригадала, що було, які моменти, бо деякі моменти, і, чесно, вони відбуваються потім в моєму житті. Блін, подивилася, просто і збилася. Зараз покажу, що побачила. Це просто жах. Це по Аліканте зараз ми бачимо майже всюди. Бачите, пташка лежить. Голуб. Дуже багато зараз чомусь стали помирати пташки. Нещодавно бабуся зустріла іспанську, і вона показала нам, що в кущах лежать пташки. І вона нас питає, я не розумію, чому вони помирають, що не так. І взагалі в тому районі Бенолуа, тут в Аліканте, дуже багато ми бачимо ось таких картин, що лежать пташки, мертві, що з ними, чи їх хтось стравив, чи що відбувається. Ми не зрозуміли. І бабуся не зрозуміла, розповідала, що взагалі коїться зі світом, що таке відбувається з пташками. Так. Ось цей фонтанчик, дивіться, який гарний. Я і не знала, що тут таке є. Я вже не можу зробити далі, тому буде близько. Так, тільки тут сміття. Мерлін Монро. Хеллоу. Краса. Парку. Тільки тут, напевно, я можу познімати на селфі палку. Бо в інших місцях я переживаю. Тут місця, напевно, для того, щоб люди з собачками гуляли. Я взагалі дивлюся, що тут дуже мало. Ну, в мене собака в Україні зараз із мамою, з татком і з дідусем проживає. От якщо б вона з нами поїхала, де б вона тут гуляла? Треба шукати парк і бігти зранку, особливо коли собаці потрібно зробити свої справи, потрібно виходити з квартири і швиденько бігти, тому що ніде немає ні травинки, ні землі вільної. Все залито або в плитці. Так, ідуть робітники якісь, будуть зараз працювати. А ще прикол, мені тут людина пише вже не перший раз вірші. Це ж що я таке роблю, що йому так подобається, і він пише для мене вірші. Я для вас обов'язково додам десь ось тут цей такий міні-вірш. Прикольно, ну приємно. Дякую вам велике, приємно. Подивилася відео. Такий поганий звук, треба йти додому і заряджати мікрофон. Бо взагалі мене не чути, особливо коли я знімаю на ту камеру основну, не на фронтальну, а на ту, на іншу, то воно бере всі шуми, які ззовні, а мене не чути. Отака дивна, дивний телефон. Може треба купувати вже 16-й айфон, що мені цього 12-го. Що хотіла ще вам сказати? З приводу ще іспанської мови, тобто в мене рівень десь А2. Ну, на рівні А2, напевно, людина вже розуміє часи. Хоча в іспанській мові десь
15 чи 16 часів. Тобто є такі часи, коли ти... Ну, ми сміємось просто з цього, що коли ти хотів зробити, але не зробив. Коли ти одягнув, наприклад, сорочку і досі в ній знаходишся. Тобто це є якесь своє слово для цього. Ну, якийсь свій час. Ми сміємося, що дуже багато таких моментів, нюансів, що потрібно розуміти, в якому стані, чи ця дія відбулася і досі відбувається, чи вона закінчилася. Коротше, це дуже цікаво, але так і є, дуже важко це вчити сам. Знову закінчилось місце на телефоні, зараза. Тобто я розумію десь на рівні А2. Я думаю, що і Аліса розуміє десь на такому ж рівні, ну, плюс-мінус. Оце що стосується іспанської мови. Далі я хочу показати. У мене є фрагмент відео. Ми йшли за Алісою зі школи, і вони грають тут на флейті. Я думала, що це, ну, таке, що вона не дуже розуміє, як на ній грати, бо дуже багато разів вона намагалась мені зіграти якусь мелодію і плуталася в пальцях. А зараз вона виходить зі школи. Тобто це вже третій. Це ми тут майже 3 роки. Напевно, другий рік вона грає на флейті. І в неї вже набагато краще стало виходити. Я навіть здивувалась, яка вона молодець, вивчила мелодію. І взагалі мені подобається в Україні, ну, в мене на уроках музики не було такого, щоб ми грали на якомусь там інструменті. Ми співали це так. А щоб грали, ні, в нас була жінка, яка грала на фортепіано чи як, на піаніно, і на цьому все. І ми співали просто, вони нам ноти там показували, вчили з нами. Це взагалі, я від музики дуже далека. Я не розумію цих нот, я не вмію грати ні на якому інструменті. У Аліси дуже гарно виходить, і в неї дуже гарно, як розвинений слух, так можна сказати. Так, спускаюся зараз, бачите, по цим сходам, тому дуже, дуже важко треба дивитися під ноги. Бо такого контенту ще не було, щоб людина котилася з телефоном і селфі-палкою по сходам. Так, далі додаю для вас цей фрагмент. Напишіть, чи займаються ваші дітки на якомусь, ну, вивчають гру на якомусь інструменті, на якому саме. Дуже, дуже цікаво. Ліса навчилася в школі. Клас! А сьогодні нову пісню вчили. Ні, це я ще там її не допіла. Ти ще? От це не допіла? Знаю. Ну, в тебе дуже гарно виходить. Я взагалі не вмію грати. Оля. Я взагалі не можу грати на такій штуці. А тут це вже який рік поспіль граєш ти? А? Ні, третій? Ні, ну другий точно. Другий точно. Напевно, що перший рік, коли ми приїхали, ти не грала на такій штуці, ні? Там був ксилофон чи щось таке. А останніх 2 роки грає на флейті. Молодець, донечка. Мені дуже подобається.